Під час брифінгу у Кабміні міністр захисту довкілля та природних ресурсів Роман Абрамовський заявив, що виступає за обмеження обігу пластикових пакетів. Законопроєкт передбачатиме обмеження пакетів в об'єктах роздрібної торгівлі, громадського харчування та надання послуг, наголосив міністр. Крім цього, мають намір також ввести адміністративно-господарські санкції для тих, хто поширює ці пакети, здебільшого для торгових мереж. Та чи готові закарпатці до таких обмежень? То буде набагато краще і для навколишнього середовища, і для людей. Поліетилен, так як він шкідливий і розкладається дуже довго, це шкодить якби навколишньому середовищу. Тільки сміття, скільки є в нас уже на планеті, то мені це видить, що ніде в світі не є. І тим більше, що не дуже довго розкладається поліетилен і все. Ну, але дивіться, в магазині майже всі упаковки йдуть поліетиленові, майже весь товар запакований поліетилен. Та обов'язково. Поліетиленові не розкладаються, правильно? Загрізняють довкілля. Вона дуже шкодить і природі більшості, і так як ми не вміємо цінити природу, так ми її шкодимо, знищуємо. Сподіваюсь, що придумують щось таке, що замінить їх повністю. Я намагаюся заміняти, наскільки можна, але не все можна покласти. Це зменшує забруднення нашої планети. У разі прийняття закон вступить у дію з 1 січня 2021 року. Від цього дня усі тонкі пластикові пакети товщиною до 50 мікрон буде заборонено поширювати. Тож, будемо сподіватись, що незабаром Україна стане, бодай, трохи екологічнішою, а жителі – екосвідомими.